Дуже всім дякую за організацію, підготовку і візитів міжнародних делегацій, ну і, звичайно, за ту святкову програму, яку організували і заклади культури. Окремо хочу відзначити Олександра Івановича Мазура і спортивні наші школи. Всі провели вчора пробіг з вірою в серце. Дуже гарна благодійна акція. Завдяки їй зібрали більше 105 тисяч, здається, 215 гривень на медичне обладнання для пологового будинку. Теж дуже позитивно і правильно ми зробили це.